Друзяки, усім привіт! Це буде коротенький стрім, бо телефон ще не встиг зарядитися так, як слід. І сьогодні у нас перемотка. Будемо перемотувати за допомогою ось такої машинки для перемотки. І також будемо розпускати трошечки. За допомогою такої машинки розпускається і намотується дуже швидко. Тож побачимо, за скільки часу я перемотаю ось це усе. І як... Ой-ой-ой, неоднорідна ниточка. Це дуже прикро. Як швидко і якої якості у нас будуть моточки. Нитка не нова. От тому вона неоднорідна. Хочу з'ясувати, якої нитки в мене скільки і що можна з ним зробити. Оця нитка, я так розумію, якась натуральна, тобто бавовняна, скоріше за все. От. Побачимо, що можна зробити і скільки її. Обов'язково усі однакові нитки позматую в один моточок. От. І зважу. Хочу знати, що можна з них зробити. Звісно, що вже не дізнаємося щодо товщини нитки і довжини. Це вже буде на глаз, як то кажуть. Але я думаю, що усі рукодільниці, які хоч коли-небудь в'язали, обов'язково стикалися з цим моментом, коли определяєш приблизно, яке воно, що з нього можна зробити. Так. Отже, і ось цей моточок, я бачу, що він такий самий. Тож його також до кошика кидаємо. І я взяла пластиковий контейнер, аби нитка не бруднилася і щоб можна було перемотати, щоб вона не бігала по всій кімнаті. Рекомендую чи в кастрюльку, чи в пластиковий контейнер. У мене просто порожній контейнер був під руками, тож я так і зробила. Перемотуємо швиденько. Нитка неоднородна. От тому і змотана на сам моток із різним натяжінням. Тож це також уповільнює процес роботи. От бачите, зараз. Ось, вузлики пішли. Тобто, ну, такі моменти, що зробити. Вже нічого не вдієш. Просто перемотаємо і на щось корисне скоріше використаємо, щоб воно не зберігалося. Якщо за станом уже не можна буде ні на що корисне використати, то саме розуміти, куди йому дорога. Нитка то вільно розмотується, то о, скільки з неї пилу, певно, що вона зберігалася десь. Ось такий моточок, файний, красивий. І з купою-купезною цих вузликів. Ну що поробиш? Коли ось таке починається, треба дуже сильно витягнути оцей нитянаправитель, як же українською, ниткоспрямовувач. От. Бо якщо він отак от розшатається, потім він в сторону падає і нитка уходить під намотувач. І тоді жахи. Яке ж воно пилючне, жахи. Я так розумію, що з цього каналу ніхто не очікував, що я у такий час вийду. Публіки замало. Нічого. Друзі, я впевнена, що ви мене підтримаєте потім після стріму переглядами, коментарями. Вже вкотре.